Вітаю вас, дорогі телеглядачі! В ефірі програма «Музична скринька» – час світлої музики, яка надихає лише на найкращі почуття. З вами Катерина Філіпчук. Чи доводилось вам спостерігати за безхмарним зоряним небом? Здається, тисячі зірок спалахують над головою, мов ліхтарики чи маленькі свічечки, а незвідані сузір'я ваблять своєю таємничістю. Німецький філософ Іммануїл Кант якось сказав: «Дві речі наповнюють мою душу все новим та зростаючим захопленням і благоговінням, чим частіше і триваліше я про них розмірковую. Це зоряне небо наді мною і моральний закон у мені». І справді, що може зрівнятися із зоряними діамантами, розсипаними на сапфіровому оксамиті неба? А що може бути прекраснішим за людську душу, сповнену безцінними скарбами, чуйністю, добротою, любов'ю? Люди часто забувають про це, прагнучи досягти статусу у суспільстві, обираючи замість справжніх коштовностей фальшивку. Та Господь говорить: люди дивляться на обличчя, я ж би бачу серце. Тож нехай ваші сердечні помисли завжди будуть достойними того, хто їх бачить. Когда душа моя к тебе навстречу летит, расправив крылья, небеса рождаются в устах святые речи, молитве закрываются глаза, и имя Бога сердце наполняет, любовь благословение дарит. Весь мир на те мгновенья исчезает, и песня счастья в душе звучит. Иисус, имя всех выше, чудный Спаситель, дивный Господь. Господь, в молитве посвящаюсь, тебе, мой Бог, я жизнь свою дарю, твоим обетованием исцеляюсь, тебе во славу, Боже, я пою. Наш чудный Бог, Он слышит все молитвы, и боли наши взял Он на Себя. Грехи все наши прежние забыты, во имя Бога чистым буду я. Всех выше, чудный Спаситель, дивный Господь, Эммануил, Бог вечно с нами, благословенный в слове живой. Иисус, Ты за нас кровь пролил, искупил нас жертвой своей. Эммануил, слава, хвала Тебе и поклонение наших сердец.
техніка, комп'ютерні схеми і все, що з цим пов'язане. Ось чим живе його серце з дитинства. Ще змалечку хлопець мріяв працювати на комп'ютері з різними системами та програмами. Здавалося, то було нездійсненна мрія. Але все, до чого колись тягнулося його серце, стало тепер для нього близьким і реальним. Сьогодні ви почуєте цікаву історію життя Олега Василенка. Олег Василенко народився 17 вересня 1987 року у сім'ї Олега Василенка, священнослужителя і техніка за фахом, та Марини Василенко, медсестри за фахом. Має молодшу сестру Вікторію. Закінчив Запорізький національний університет за напрямом комп'ютерні системи та мережі. На даний час навчається в духовній семінарії на священнослужителя. Олег розповідає, що захоплення технікою він успадкував від батька, але разом з цим рідні намагалися прищепити йому любов до творчості. Хлопчик сприймав це як покарання, лише згодом він усвідомив, що його заняття музикою були немарними, а здобуті знання і навички стали у пригоді. Коли я пішов в школу, мама мені дала, крім звичайної школи, звісно, і музикальну школу. Я страшно хотів вчитися на гітарі, але не судьба. Родители очень хотели, чтобы я учился на скрипке, и я пошел на скрипку. Ну, поскольку скрипка, только одной скрипке учиться не так интересно, меня отдали еще и на фортепиано. Поэтому я учился на скрипке, на фортепиано лет 6 или 7. По скрипке, по-моему, немножко больше, чем по фортепиано, или наоборот. Мы после этого переехали в Запорожье, папу перевели, и тут мое обучение и закончилось. Я в детстве, когда играл на скрипке, я все мечтал, когда же я наконец-то ее перепилю. Когда играл на фортепиано, то, ну, играл, но мне больше нравилось что-то другое. Но через какое-то время мне стало обидно даже бросить это, потому что я понимал, что то, что мне сейчас не нравится, со временем оно мне может очень пригодиться. Завдяки заняттям у музичній школі Олег зміг розвинути хороший слух і набути навички гри на інструментах. Але він мріяв про більше – навчитися підбирати акомпанемент, прослуховуючи мелодії. Сакомпонувати кому-то я не можу, тому що мене пробували навчити тому, там, як це все правильно робити, але чого-то от не вистачає. Не вистачає, може бути, практики, може бути, бажання постійно цим займатися. Моє бажання більше займатися іменно з технічними якими-то речами. На той час мати комп'ютер вважалося дорогим задоволенням. Та часом те, що ми вважаємо нездійсненним, для Бога не складає труднощів. В дитинстві як-то к нам приїхав дядя і вирішив нам зробити подарунок. И я ни с того ни с сего просто, когда он меня спросил, сказал, хочу компьютер. Я еще тогда не понимал, сколько он стоит, насколько это все дорого и стоит ли это все делать. А меня родители потом говорят, зачем ты ему сказал, что компьютер? Зачем? Он такой нормальный был. Он сразу говорит, хорошо, все будет. Он купил нам компьютер. И с этого момента вот началось мое развитие в сфере компьютера. Після переїзду в інше місто хлопцю так і не вдалося продовжити навчання музиці. Але він зміг грати завдяки участі у церковному ансамблі. Ще навчаючись у школі, він твердо знав, чим хоче займатися у майбутньому. Хоча часом ця мрія здавалась йому нездійсненною. Коли я вчився в школі, ми переїжджали, виходить, з одного міста в інший. І останні кілька класів я закінчував в школі в Запорожжі. В классе с буквой В, что значит, что не самый такой хороший класс. У меня был друг, который учился в А-классе. Ему, поскольку он учился в А-классе, у него были практически все одни пятерки, потому что в школе необходимы были отличники. Мы с ним дружили и решили поступать вместе в одно, в одно учебное заведение. И когда мы поступали, я был в среднем хорошист. То есть я не напрягался так особо. Были пятерки, были тройки, всякое разное было. И когда мы поступали, я страшно боялся, что он поступит, а я не поступлю. Я очень молился Богу, чтобы в этом рейтинге, который будет проходить на поступление,
чтобы я, ну, хотя бы там перешагнул вот ту вот черту, ну, чтобы я поступил, чтобы мы были вместе, учились на одном направлении. И когда мы проходили различные испытания, тесты для того, чтобы туда поступить, проходили собеседование, в итоге подошел, наконец, тот день, когда оглашались результаты. Я надеялся, боже, боже, ну только бы я поступил, только бы, ну, там, где-то там. Я смотрю, смотрю, начинаю искать свою фамилию. А оно все по рейтингу было, от самых высокого рейтинга до самого низкого рейтинга. И начинаю искать там с конца. Вижу, что Саня там где-то там спереди, это моего друга так звали. И ищу, и поднимаю все выше, и выше, и выше, и выше, и выше, и выше. Саня занял 3-е место, по-моему. Ну, одно из первых 3. Поскольку он был с А-класса, и ну, так все было классно. Еще несколько мест таких вот призовых заняли его друзья из тоже А-класса, с той же школы. И я был в 1-й десятке. Для меня это был большой опыт, потому что по среднему баллу в школе я думал, хоть бы, хоть как-то. Но Бог все так устроил, что я поступил. Той момент для хлопця став не просто щасливим. Олег зрозумів одну важливу річ. Коли він мріяв про мінімальне, Бог дав йому те, на що юнак навіть не міг сподіватися. Олег отримав диплом магістра, перед ним відкрилися великі перспективи. Та щось його зупинило. Хотілося бути корисним людям. Я можу і сети робити, і можу і програмувати, тому що нас достатньо багато і програмування вчили. Что мне больше всего сейчас и нравится программировать. Со временем я понял, что это очень классно, служить людям. Я хотел бы быть молодежным пастором. Со временем работы я понял, что если я работаю, то я отдаюсь этой работе максимально, полностью. И в таком случае времени для служения у меня очень мало. Я понял, что мне нужно служить, и свободное время посвящать компьютерам, тому, что мне нравится. Поэтому приоритет я выбрал в сторону служения. Неважно, поступил бы я сюда или не поступил, я знал, что моя жизнь будет связана со служением. Либо со служением на информационной сфере, либо со служением людям. Тепер Олег навчається на священнослужителя, разом із своєю вокальною групою відвідує різноманітні міста та зігріває тих, кого торкнутися може лише пісня. Мрії його життя стали реальністю, але головне те, що відчуття свободи та миру, яке він отримав у Богові, допомагає йому рухатись уперед і бути корисним для тих, хто поруч, кому буває нелегко. Гучний голос небес, погляньте, ось оселя Бога з людьми. Він є володар наших сердець, достойний наш Господь похвали. Зітре з очей всі сльози твої, смерті більше нема. І ні горя, ні плачу, ні болю там, лиш миру та любові повнота. Промовляй Бог із трону свого, я творю все нове. Мовить до мене, тебе люблю, пролив з хреста кров свою. Звершилось Oh,
початок і кінець, Божий Син, Цар царів, наш Спаситель, Пан панів, Месія, Єгова, Всесвіту Творець, Бог Отець, Син і Дух Святий, наш Родовий Ти, Господь, благий, Бог Він є Альфа і Омега, є початок і кінець, Божий Син, Цар царів, наш Спаситель, Пан панів, Месія, Єгова. Початок і кінець, Божий Син, Цар царів, Господь Спаситель мій Господь. Все своє життя цей вправний майстер присвятив тому, щоб винайти неповторний спосіб звучання будь-якої мелодії. Він мріє втілити цілий оркестр в одному інструменті. Як не дивно, йому це вдалося. Кирило Деміан та його інструмент далі в нашій програмі. Кирило Деміан – органний майстер з Австрії. Займався винаходом першого в світі акордеону. Пізніше запатентував його. У першого акордеону спочатку було всього 5 клавіш, проте він став широко розповсюдженим завдяки силі звучання, легкості в освоєнні, недорогій вартості та зручності при перевезенні. Починаючи з 1831 року, акордеон завоював британські острови. На той час були створені та вдосконалені десятки його різновидів. Емігранти зі Старого світу привезли інструмент до Америки, де він набув неабиякої популярності. 1829 рік. Кирило Деміан працює над своїм найбільшим шедевром – майбутнім акордеоном. Він з точністю розраховує всі схеми, виводить методи звучання, занотовує всі ідеї і все для того, щоб світ побачив незвичайний клавішний інструмент. Виявляється, натиснувши на цьому інструменті лише одну клавішу, можна почути цілий акорд. Раніше про таке годі й було мріяти. А відтепер, переходячи від одного регістру до іншого, акордеон за звучанням стає подібним чи до фортепіано, чи до скрипки, чи кларнету. Те, що колись здавалося неймовірним, тепер втілилося в життя і стало справжньою сенсацією. Акордеон стає популярним у вищому світі Парижа і Санкт-Петербурга, отримує численні схвальні відгуки. Він стає символом народних традицій багатьох культур. Починаючи з 1883 року, акордеон використовується для створення фольклорної атмосфери в музичних творах таких відомих композиторів, як Чайковський, Шостакович, Прокоф'єв. Так мрія однієї людини спонукала до винаходу інструмента світової величини. Що ж тоді говорити про мрії Бога стосовно нас? Адже Він бажає, щоб акорди нашого життя звучали в гармонії з музикою небес. Господь мріє, щоб атмосфера неба була відчутна в усіх сферах нашого життя, щоб акорди Його любові та благості звучали для нас так само щиро і світло, як пісня, яку ви почуєте далі. Oh.
Намалюй мені місячне сяйво, щоби пензли звучали, як струни, щоби зникло буденне і зайве, і розквітла душа вічно юна. Намалюй мені місяць у повні, щоб звучав, як орган, величаво, щоб мої почуття невимовні струменіли, як місячне сяйво. Якими ще словами поет може описати місячне сяйво прохолодної літньої ночі, його блиск, загадковість, колір? Якими фарбами художник міг би відтворити його на полотні? А якими ж звуками композитор передав би у музиці? Найсвітліші відтінки цього сяйва втілені у сюїті Клода Дебюссі. Його батьки, дрібні буржуа, любили музику, але були далекі від справжнього професійного мистецтва. Найяскравіше з дитинства Дебюссі запам'ятав, як він інколи відвідував оперу. Лише з 9 років майбутній композитор почав навчатися грі на фортепіано. За наполяганням однієї піаністки батьки віддали його до консерваторії. Старанні заняття перших років приносили Дебюссі щорічні премії і сольфеджіо. Тому не дивно, що після консерваторії він отримав найвідомішу на той час у Франції римську премію за кантату «Блудний син». Та твором, який приніс йому світову славу, по праву можна вважати «Бергамську сюїту», або ж, як її ще називають, «Місячне сяйво». І донині ця сюїта вражає своєю новизною та багатогранністю. Психологи стверджують, що вона допомагає подолати депресію і стрес, нормалізує тиск, дарує душевну рівновагу. Гармонія місячного сяєва відволікає від світу суєти та поспіху і відкриває картини умиротворення та спокою. Недаремно раніше приємним подарунком вважалася музична скринька із записом місячного сяєва Клода Дебюссі. Thank you.
І знову настав час для ваших відгуків та побажань. Сьогодні до нас надійшов лист з містечка Золотоноша, що на Черкащині. Пише нам поціновочка світлої музики Світлана Осауленко. Вітаю вас, колектив програми «Музична скринька». Ваша програма мені дуже подобається, адже так цікаво дізнаватися нові факти про музику, особисте життя і творчість відомих композиторів, відпочивати та одночасно зростати духовно, слухаючи християнські пісні у чудовому виконанні. Хочу побажати вам успіхів, творчого натхнення та Божих благословень. Наостанок хотіла б замовити одну з улюблених пісень моїх тата і мами та подарувати її їм. Це пісня гурту «Фарби життя» в молитві. Що ж, дорога Світлана, ми дякуємо тобі за такі слова та залюбки подаруємо пісню відомого християнського гурту «Фарби життя». Нехай ця композиція пролунає для твоїх батьків і подарує їм Божий мир.
У світлих звуках музичного натхнення так легко народжуються найсвітліші мрії. Як сказав один відомий музикант, музика пробуджує мрію у людей усього світу і насамперед у ті часи, коли для мрії в житті місця взагалі не залишається. Тож нехай у вашому житті завжди знайдеться місце для світлої музики і світлих мрій, які обов'язково здійсняться. На цьому наша програма завершується, а ми чекаємо на ваші відгуки та повідомлення. З вами була Катерина Філіпчук. На все добре! Yeah.